І якою видалася остання неділя осені, у якому настрої тернополяни зустрічають зиму? Про це у нашій рубриці «Сюжет вихідного дня». Останній осінній вихідний. Осінь зустрічається з зимою, пронизливий вітер тримає тернополян удома. Але ті, які нам зустрічаються сьогодні, в нашому сюжеті вихідного дня, радісні, позитивні люди. Як зазвичай минає ваша неділя? Починається, проходить? Починається з зарядки, кінчається прогулкою. А між тим серфінг, робота, кроси, спортзали. Прогулки собачки. Да. Готуємося зустрітити старість. Мені здається, в такому темпі, як ви живете, старістю і не пахне, правда? Не пахне. Да, не дождетесь. Ми навіть за те, щоб продлити пенсійний возраст. Незважаючи, що сьогодні такий туман, сизо і вітер трошки пронизливий, ви в гарному настрої? В отличному. Не дивана часи під телевізором. Да, у природи нет плохої погоди. Гарного дня. Дякую. Як минають ваші вихідні? По-всякому. Інколи їду в село, там до друзів, деколи тут відтихаю. Зараз така погода ж тільки. На базар з базарою в хаті сидіти. Коли от така погода, як нині, знаєте, осінь-зимою зустрічається, як ваш настрій? Настрій нормально, трошки погано, вчора крилечко пограв, то трошки погано. Любите бокс? Ні, я бокс не люблю, просто, знаєте, вчора якось так, він ще так погано грав, і вже здається, що він вже далі не пройде в цій сфері, у спортивній. Здоровий спосіб життя, ваш підхід такий гарно поверх нині. Ну, ми кожного разу, кожного дня стараємося гуляти. Як минає ваша неділя, вихідний? Ну, зараз ми погуляємо, потім підемо до церкви, потім спати, потім знову, може, погуляємо. І все. Ви в доброму, гарному настрої, попри вітер? Мусимо. Важко гуляти, холодно, але мусимо. Пане Вікторе, де берете таке здоров'я, силу і бажання в такий вітер рибу ловити? Де я беру? Так. Від Бога. Ви з юності рибак? З юності. Що притягує? Семи років в рибу будете, так? На нашому ставку, от таку пору, як зараз, на що найліпше ловиться? На маленьку рибку чи ще якийсь секрет нам скажете? Ну а що, і на хліб, і на опариша, і на мотиля. На що ловиться? Рибалки скаржаться. Після чергових змагань на нашому ставі риби не стало. Але тим, хто рибалить з дитинства, нема перешкод для недільної риболовки. Наш ставок неповторний, красивий, за будь-якої погоди. А цієї неділі, останньої неділі осені, він особливо ностальгійний. Невдовзі замерзне і стане просторим мостом з одного краю міста до іншого. Так, кожен зустрічає і проводить вихідний день у свій спосіб. Молитва, біг, риболовля, зустрічі з друзями. Та важливо, щоб вихідний завершувався з усмішкою на вустах, світлом в очах і теплом у серці.